По-перше, що можна притягнути до відповідальності безпосередніх осіб, які підписували таке рішення Кабінету міністрів. І, по-друге, отримати матеріальну і моральну компенсацію у разі, якщо ваші права цим рішенням були порушені. Звичайно, що це займе певний час, певних витрат матеріальних. Ну, в кінці кінців, я вважаю, що будь-яка особа, яка звернеться з відповідним позовом стосовно відшкодування шкоди, завданої от відсутністю належного медичного захисту, цю справу виграє в суді.